На заняття прийшла тернополянка Тетяна Проценко. Їй 74 роки. Жінка каже, йогою займається півтора року. Осанка з'явилась, тому що на дачі я працюю, то весь час зігнутий. От, а тепер осанка рівненько більш почала ходити. От, і ну, так, більш гнучка стала. 66-річна Світлана Шкварко розповіла, займається йогою близько року. На заняття її привела подруга. Важкі немножечко у мене. Важкі. В мене рука травмована, ну а решта все. Остальне все, ні. Шпагат роблю. Хочете, зроблю. От, 66 років. Заняття з йоги проводить психологиня територіального центру Наталя Жученко. Каже, для пенсіонерів обрала 15 вправ на гнучкість, баланс і розтягнення м'язів. Я вибираю ті асани, які б вони могли робити. І даю менше фізичну нагрузку, більше йде на розтягнення вправи. Вони мені кажуть, що давайте ми попрацюємо там сьогодні. От мене болить поясниця, давайте з поясницею, в мене там болить шия. То я це враховую. Ми працюємо багато з хребтом, ми покращуємо гнучкість, покращується кровообіг і так далі. А якщо говорити про психічну сферу, то покращується пам'ять, покращується увага, знімаються стреси. І взагалі йде повна гармонізація. Завершилося заняття звуковою терапією. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.